Спогади із минулих днів. Рабин Га Леві. Мошава Явнеель, Ізраїль. Якби автор пісні пісень шукав виразу для опису містечка Ставища, він, звісно, брав би слова «Я чорна, але гарна, дочки Єрусалимські». Справді, містечко справляло враження темені й гнітучості. Поглянувши на його жителів, ви б подумали, це нащадки давніх юдеїв-вигнанців. Ознаки тривалих подорожей і тяжкої праці викарбувані на їхніх обличчях і вгадуються в їхніх очах, сповнених сильного бажання, відданості заради виживання, страху перед неєвреями та готовності плазувати перед ними, щоб не бути побитими. Вулиці, де вони жили, не мали нічого, щоб могло б радувати око. Майже не було зелені. Ряди будинків, зігнутих і напівзруйнованих, без вимощених тротуарів, без обійстя, чи навіть воріт, зі стінами обмазаними глиною, яку оновлювали напередодні шабату. Бідність місцевого єврейства підкреслювало сусідство прекрасних володінь довкола графського палацу. Доладно збудовані будинки з доглянутими садами, клумбами і квітами, в мирі та красі. Це було житло графських чиновників, залучених до управління фільварком. Я його брат по нещастю. Шхіна, божественна присутність, також була тут у вигнанні. Бет-Мідраш, Клозі Тальнівський та Макарівський були розміщені на других поверхах магазинів, без кордонів між святим і світським. Я чорна, як палатка Кедара, але гарна, як шатро Соломона. Свята конгрегація вирізнила себе і виразила духовно у три шляхи. Сіонізм. Ця бідна громада придбала 200 акцій Єврейського колоніального банку. 2000 фунтів стерлінгів – то була неймовірна сума у Ставищах 60 років тому. Але коли ставищанські євреї прочитали в газеті слова доктора Герцля про те, що певна сума від банку йому вельми допомогла б у перемовинах із правителями Туреччини, то зібрали делегацію до Києва, щоб дізнатися у професора Мандельштама деталі і сповістити йому, що якщо лиш треба буде, вони готові на будь-які жертви, навіть продати свої подушки, аби лиш допомогти справі. Поважний професор заспокоїв їх і запевнив, що діло не настільки безнадійне. Отож, сіоністи в Ставищах побудували собі синагогу. Законодавчу новобудову оформив Яків Коплівіцький, знавець тих справ. Я не бачив уставу синагоги, але дещо чув і запам'ятав. Кожен, хто відвідує синагогу постійно, зобов'язаний купувати шекель щороку. У першу покаянну ніч Габая на наступний рік і постійні місця вірних обирають жеребом. Габай повинен брати участь в складчині, і напередодні Йом-Кіпуру кожен зобов'язаний заплатити те, що обіцяв, з огляду на свої можливості. Якщо хтось із якоїсь причини відмовляється платити, Колнідра буде відкладено, доки негідник не пообіцяє анулювати свій борг. Синагога не отримує благодійних внесків. На свято Сімхат Тора кожен робить добровільні внески для Єврейського національного фонду на власний розсуд. Для порядку читання Тори буде коробка з іменами всіх членів громади на папірцях. Читець діставатиме ім'я наступного читця з коробки і кластиме його до іншої коробки. Коли перша коробка опустіє, використовуватимуть другу, перемішавши. Як чудово прості і рівноправні принципи в Божому домі! Я мушу згадати тут тих, хто подався до Ерець Ізраїлю в часи Другої Алаї, сподіваючись заробити на прожиття там. Шломо Солженік, Лейб Вайсман і пізніше Еліяху Пічник. Та вони повернулися і прагнуть спокути. У своєму журналі «Ранні дні» Альтер Друянов розповідає про спробу Йозефа Кудеранського придбати велику ділянку землі біля Беер-Шеви. Для цього була сформована організація «Союз Ізраїлю», одне з відділень, якої діяло в Ставищах. Дух сіонізму був однією з причин, чому вони направили до Ставищ
із Єшеви Ребе Рейнса служити рабином. Привітати мене приїхали представники із Жашкова. Серед них був Еліаху Даян, учасник Ейн Ганіму, та один із засновників Нахалалу, його брат Шмуель Даян, котрий приїхав на кілька днів із Дегані відвідати батьків у Жашкові. Найстаршим серед ставищан, натхнених хасидизмом, був литвак, сіоніст, який не належав до жодної хасидської секти. Як же він навчатиме Тори? Але своєю чистотою, цілеспромовністю та мовою він швидко завоював абсолютну підтримку громади. Талмуд Тора. Тоді, коли хедер у своїй традиційній формі був єдиним доступним шляхом здобуття освіти для більшості дітей у межі осілості, сіоністи ставищ заснували Талмуд Тору у її сучасній формі. Це була зручна будівля з учителем на кожен клас і зі співами. Про навчання в ній видавали сертифікати від Київського відділу Ториства поширення освіти між євреями Російської імперії. Першим директором Талмуд Тори був Ефраїм Фуксон. Звісно, Талмуд Тора вартувала неабияких коштів її отримувачам, які належали до середнього класу, та все ж мали надію, що успіх їхньої інституції поверне інвестиції. Зазначу, що Іцхак Бесіцький вклав у цю справу всі свої заощадження – 800 рублів, ризикуючи, покладаючись лише на фортуну. Проте я не чув, щоб хтось жалкував про свої збитки. У книзі «Історія євреїв і сіоністського руху в Радянському Союзі» в статті «В'язні Сіону» серед засланих до Сибіру згадано Ріву Бесіцьку, доньку Іцхака. Молитва. Я приїхав до ставища з Білорусі і був глибоко вражений сердечною літургією українських євреїв. Навіть щоденна мінха була для них часом співання псалмів. Кожна синагога в ставищах мала оплачуваного кантора. Кантори Шмуель із Бет-Мідраш та Ефраїм із Шаар-Ціон наспівували прекрасно. Останній був учнем Зайдля Ровнера і вмів читати ноти. Він же організував хор з місцевих хлопчаків, що співали на свята. Як на мене, це був унікальний феномен тієї місцини. Улітку, після шабату, група інтелектуалів збиралася в моєму домі подискутувати за чашкою чаю. Серед них був Яків Черкас, наділений гострим розумом, любов'ю до правди та вірою в перемогу справедливості. Ми розмовляли про актуальні єврейські події та справи, хоча я волів би говорити про Тору та міркування мудреців. А після великих свят зазвичай відбувалися зустрічі опонентів, хасидів і сіоністів. Та хоч як, то були мирні дискусії. Ми навіть співали разом. Пригадую один такий вечір. Час насолоди світом. Це було після Песаху. Весни в природі і серці. Ми співали солодкі молитовні мелодії з кантором Ефраїмом. Серед нас був дивакуватий чоловік на ім'я Яків, який, сказати б, маючи мали віри, колись покинув свій дім та подався подорожувати, побувавши, зокрема, у Єгипті та Ерец-Ізраїлі. А повернувшись, став братславським хасидом. Він танцював колами, збуджено співаючи, вихваляючи Боже ім'я в танці, супроводжувався теплесканням у долоні, аж поки не втомлювався. Яке дивовижне зібрання, свята простота, знищена і знеславлена в часи терору і вбивства.